Десятикласниця Вікторія бере усе необхідне та підключається до Zoom-уроку. Зізнається, під час дистанційки інколи може відволікатися на телефон чи сон. Особливо, коли це перші уроки, дуже ліньке вставати з ліжка. Та сьогодні готова уважно слухати кожне слово. Адже по той бік екрану представники Червоного Хреста разом з рятувальниками. Цей звук мають знати усі. Пожежники кажуть, почувши його, потрібно діяти миттєво. Якщо ви почули сигнал «Увага всім!», необхідно увімкнути місцеве радіо чи телебачення, уважно прослухати звернення до населення, продумати і виконати усі рекомендації, що пропонуються, сповістити про отриману інформацію сусідів чи знайомих, а при необхідності надати їм допомогу. Важливо знати і найпростіші правила до медичної допомоги, як накласти джгут, зробити штучне дихання та непрямий масаж серця. Руки у нас завжди прямі, ритм у нас 2 натискання за секунду. За один підхід ми маємо зробити 30 натискань. Майстер-клас замість звичного уроку школярів неабияк зацікавив. Вони не могли відірватися від екранів. Так і Вікторія. Каже, такі знання потрібні як дорослим, так і малим. Важливо знати, як поводитись в надзвичайній ситуації, що робити при надзвичайній ситуації та як надавати першу медичну допомогу, тому що кожен з нас є громадянином України і кожен має знати, що робити при таких випадках. І хоча через карантин урок проходив онлайн, це не завадило дітям нагадати надважливу інформацію. Навіть під час проведення заходу не так багато можливостей було побачити дітей, да, зворотній зв'язок, але було видно, що вони зацікавлені, вони живуть отою інформацією, яку ти до них доносиш. Такі уроки проводять по всій Україні, а у Вінниці він відбувся вперше. У нас заплановано ряд таких заходів, і тому ми звертаємось до всіх вінницьких шкіл, до адміністрації, долучайтесь, ми з радістю будемо співпрацювати у даному напрямку. Владислава Підлісна, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».